Разом з транспортними проблемами з'явилися й ті, хто пропонують їх вирішити, оминаючи правила. Немає спецперепустки – не проблема. Столична мерія надрукувала ще 100 тисяч, усього півмільйона, і ліміт уже вичерпали, а у шахраїв лімітів немає. Надрукують, наскільки вистачить грошей. Підробки вільно продають в інтернеті. У Києві вже затримали за це 18-річну дівчину. Де взяла перепустки, з'ясовувала Анна Камінєва. Спіймали на гарячому. 18-річна студентка вирішила підзаробити і по 200 гривень прямо на зупинці продавала спецперепустки для проїзду в громадському транспорті. У цієї жінки було 100 перепусток, тому ми перевіримо, де вона в першу чергу її взяла. В неї були бланки установ, тому що сама перепустка не дійсна без такого бланку з мокрою печаткою. Це саме були довідки про працевлаштування в одній зі столичних лікарень, до якої дівчина не має жодного стосунку. Де ж вона їх узяла? У відділку розповіла, що замовила через інтернет. І сама за них нібито заплатила 5 тисяч гривень. Правоохоронці нині встановлюють співучасників. Принаймні, візуально вони виглядають як справжні перепустки. Стоїть мокра печатка відділу кадрів цієї медичної установи. Але справа в тому, що інше підприємство замовляло начебто як для своїх співробітників. Яким чином вони опинилися у цій студентці, ну, наразі має встановити слідство. Продавала їх студентка і через соцмережі. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Підробка документів». А за це загрожує штраф 17 тисяч гривень, арешт на півроку або обмеження волі на 2 роки. Відповідатимуть і ті, хто підробленою перепусткою скористається. Якщо вони використовували цей квиток, то, ну, відповідно, є відповідальність, в тому числі кримінальна, за використання підроблених документів, тим більше, що це буде вчинено умисно. Поліція вже розслідує кілька схожих справ. За кілька днів до локдауну інтернет ряснів оголошеннями про продаж перепусток. Ціни різні – від 100 до 300 гривень. Та такі продавці – шахраї. Передоплату взяли, натомість нічого не вислали, на зв'язок не виходять. Чи то активність поліції, чи то настання дня X, та сьогодні жодного активного оголошення про продаж ми вже не знайшли. Анна Каменєва, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер.